чи сьогодні мене назвали некомпетентним і сказали, що я хірово шию шкіряні аксесуари. І все через москальських ютуберів чи тіктокерів. Історія насправді доволі проста, але в мене, якщо чесно, за всю мою практику такого ще не було. Тож пише мені людина, а працюєте ви з отакою шкірою? На що я вирішив пожартувати. Справа в тому, що існує декілька тисяч або десятків тисяч заводів, котрі виготовляють шкіру, і у кожного з цих заводів є від декількох десятків до декількох сотень своїх власних артикулів і своїх власних назв шкіри. І окрім того, існує приблизно 20 різновидів шкіри, котрі розповсюджені по всьому світу, і ці назви вони зрозумілі будь-якому майстру. А ще є така штука, як маркетинг, причому локальний маркетинг. Та шкіра, котра буде дуже популярна, наприклад, в Німеччині, у Італії про неї взагалі ніхто не чув. І так само історія зі шкірою, котра дуже-дуже популярна в Оркостані, у нас про неї майже ніхто нічого не чув. Але, відно так, як вона дуже популярна в Оркостані, маленькі орчата з нею працюють і преподносять її як супер щось унікальне, щось неймовірно круте і щось прям, що вам супер потрібно, і про нього має знати буквально кожен майстер і кожен прям взагалі на цьому білому світі. І деякі на цю історію ведуться. Причому ведуться настільки, що рішають ображати інших майстрів, обзивати їх у некомпетентності. У цій басні, мабуть, немає жодної моралі, ця людина просто була заблокована, а я вам виговорився. Не робіть так.